знавцем чаю він став через каву, якої, каже, у його житті було занадто багато, бо працював баристою. Чай допоміг йому повністю відмовитися від алкоголю. Чайним експертом, або, як він себе називає, сомельє, став, експериментуючи з різними видами чаю. Це був дешевий, ужасної якості чай, в якому був збережений голий кофеїн. Лише потім зрозумів, що споживання чаю – це мистецтво. Розповідає, висока ціна – не завжди ознака якісного чаю. Він радить обирати крупнолистий без домішок чи ароматизаторів. Коли ти чимось захоплюєшся, хочеться знати більше інформації про то. Каже, за європейською класифікацією є два види чаю – зелений і чорний. То, що чай зелений чи чорний – так, він робиться, де праві, одна сторона, він робиться з камелі. Так що тут якби всі праві. Момент, в чаї є куча сортів. Китайці ж виділяють 6 різновидів чаю. Починаючи від зеленого, жовтий, білий, улун – це така велика група, червоний і чорний. Коля рекомендує спробувати китайський червоний чай, зібраний у горах. Це червоний чай, він вирощений в районі Пуїшань, це заповідна зона в Китаї. Він називається Їньцзвеньмей, це, якщо перекладати на українську, це срібні брови. У цього чаю легкий аромат джему і фруктовий присмак. Плюс, ну, це чай вечірній, його називають десертний, всі червоні чаї десертні вечірні. Коля цікавиться не лише різновидами чаїв, а й їхнім хімічним складом, впливом на організм. Деякі, каже, мають дію схожу із дією кави – бадьорять. Деякі ж навпаки викликають сонливість. Я розігрів оцю посудину, яка називається гайван. І я прогріваю чай. Дякуючи цьому процесу, ми можемо відчути класно аромат чаю. Цей метод заварювання, це китайський. Вони заварюють отак. Великий об'єм чаю відносно на малий об'єм посудини. Через то швидкість заварювання отака, моментальна. Декілька секунд і чай готовий. Процес заварювання можна повторювати до 10 разів, при цьому не замінюючи і не досипаючи чаю. І кожного разу він відкриватиме себе по-іншому. Готовий чай розливають у піали. І чайна церемонія завершується процесом куштування, власне, чаю. Давайте, спробуємо нарешті. Тут нема такої штуки, як там цокатись чи п'ю до тебе. Просто пити. І насолоджуватися смаком. Так, і насолоджуватися.